Одеська область серед лідерів за кількістю хворих і померлих від коронавірусу. Так, за останню добу в регіоні зафіксовано 1235 нових випадків зараження. З них 587 – одесити та 648 – жителі районів області. Також зареєстровані 16 нових випадків COVID-19 у дітей. За весь час пандемії на Одещині китайський вірус виявили понад 101 тисячу разів. Станом на 25 березня в міських лікарнях перебувають 308 осіб. У важкому стані 226 пацієнтів, четверо з них підімкнені до апаратів ШВЛ. Також минулої доби смерть від ускладнень коронавірусу констатували у 25 жителів Одеської області. Побороти недугу змогли 142 особи. А ось вакцинували минулої доби ще 470 жителів регіону.